Радіовимір. На годиннику 17.17 у студії Світлана Усатюк. Вітаю вас. Комунальний заклад «Прикарпатський клінічний онкологічний центр» цього року отримає з Державного фонду регіонального розвитку 34 мільйони гривень. Кошти використають на покращення діагностики злоякісних пухлин, зокрема для придбання сучасного магнітно-резонансного томографа. Інформацію про виділення коштів розмістили на сайті Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України 22 липня. Яке практичне значення нового діагностичного обладнання? Чого ще потребує онкологічний центр для того, аби діагностувати виникнення злоякісних пухлин на ранніх стадіях? Про це будемо розмовляти з онкохірургом, заступником головного лікаря з організаційно-методичної частини Павлом Семенєвим. Вітаю вас. Доброго здоров'я. Всі охочі також можуть стати учасниками цієї бесіди. Для цього телефонуйте за номером 75 13 35. На початку розмови попрошу вас розказати, скільки прикарпатців щороку звертаються до центру і чи спостерігається тенденція до зростання кількості людей, які потребують допомоги медиків. Доброго дня, шановні слухачі. Прикарпатський клінічний онкологічний центр – це єдиний заклад третинного рівня в нашій області, який надає високоспеціалізовану допомогу онкологічним хворим нашого Прикарпаття. І до нас звертаються і наші сусіди з Закарпаття, із Чернівецької, з Львівської областей, з Тернопільської. Значить, щорічно наше диспансерне відділення, поліклініку, відвідують більше 45 тисяч населення. Значить, зокрема, щоб бути більш точним, у 2018 році через поліклініку пройшло більше 49 тисяч пацієнтів. Стаціонарну допомогу у 2018 році отримали 7811 пацієнтів. Я кажу, це про щось говорить. Дана проблема є актуальною, і актуальність саме злоякісних пухлин пов'язана з невчасною діагностикою, внаслідок чого ми маємо високі рівні захворюваності. На жаль, щорічно в нашій області помирає до 2 тисяч населення саме по причині раку. І знову ж таки, ведучу роль в цьому відіграє саме стадія, на якій виявлено захворювання, бо від цього залежить і лікування, і якість життя у подальшому цих пацієнтів, яких ми виявляємо, яких лікуємо. А якого віку пацієнти звертаються? Це діти, це молоді люди, це люди пенсійного віку? Ну, фактично, в більшості це є населення старших вікових груп. Приведу таку статистику. За 30 років моєї праці в нашому закладі статистика раку не помінялася в плані вікової структури захворілих. Коливання може бути в межах 1-2%. До 85% населення, яке вперше хворіє на рак, це є люди віком 50 і більше років. Зокрема, за даними минулого 2018 року, на чоловіче населення припадає 88%, це майже 9 із 10 захворілих, і на жіноче населення 82%. Знову ж таки, 8 жінок із 10 захворілих, це і віком 50 і більше років. Фактично, ми можемо зробити висновок, що вік – це є основний фактор ризику виникнення онкологічних захворювань. І в минулому році ми вперше переступили рубіж в 4 тисячі випадків вперше захворілих. Тобто, у нас в минулому році зареєстровано в області 4087 випадків вперше захворілих людей на рак. І контингенти, тобто всі пацієнти, які перебувають у нас на обліку пожиттєво, значить, у нас стану на 1 січня 2019 року це є 26,5 тисяч онкологічних хворих. І знову ж таки, якщо брати по географічному
розселенню цих пацієнтів, знову ж, що підтверджує той факт, що все-таки рак – це є хвороба більш старших груп населення. Найвище захворювання у нас в регіонах, де переважають старші вікові групи населення. Тобто, Городенці, Рогатинські. Тобто це сільська місцевість, так, очевидно, так? Так, більшості сільська. Хоча, розумієте, якщо можна, ну, є дилема. Значить, в місті Івано-Франківську, не по всіх роках, але в деякі роки місто Івано-Франківськ, обласний центр, входить в трійку регіонів з найбільш поширеним. З чим це пов'язано? З кращою діагностикою і з більшою доступністю населення до медицини. Тобто виявляють частіше і, на ранніх стадіях. Та, і знову ж таки, бачите, ця доступність зумовлює те, що дане населення частіше звертається, проходить частіше медичні огляди, більше є організованого населення, хто зобов'язаний проходити ці медичні огляди, які себе включає онкопрофілактичний компонент огляду, щорічно. Це, як кажуть, теж ВДРС виконує маловажну роль в даному процесі. Ну, люди приходять до центру, вони розповідають про свої скарги і безумовно, перш за все, їх спрямовують на проходження діагностики. А чи все у вас необхідне є для цієї діагностики? Якщо підходити фундаментально, то людина до нас повинна приходити вже обстеженою. Значить, тому, що фактично діагностика починається від сімейного лікаря. Значить, від сімейного лікаря, далі ж є заклад вторинного рівня, це там поліклініка міська, там центральна районна. Значить, де є теж комплекс методів обстеження, які необхідні, там рентгенологічні, ОЗД-діагностик, там ендоскопічні методи, які необхідні постановці діагнозу. Фактично, наш заклад – це заклад, який проводить уточнену діагностику. Значить, щоб правильно вибрати тактику лікування і моніторинг вже за цими пацієнтами, які попали в когорту онкологічних хворих. Тому що це якраз саме це є немаловажно, бо саме від встановлення розповсюдженості процесу визначається і вибір тактики лікування. Фактично, наш заклад – це не є хірургія. Це є завжди комбінація, комплекс різних методів лікування. Це є той же самий хірургічний метод. Це і хіміотерапія, і променеве лікування, і гормонотерапія. В багатьох випадках, особливо на пізніх стадіях, коли це третя, четверта стадія, доводиться використовувати весь арсенал, який є в руках онкологів, саме для визначення тактики лікування. І оце, я розумію, до чого ви підводите, дозволяє нам вже правильно моніторити саме та дороговартісна апаратура, якої, на жаль, на сьогоднішній день у нас достатній кількості немає. Саме правильна діагностика уточнена, виставлення первинної стадії захворювання точної до лікування хворого і в подальшому моніторити, проводити спостереження, аналіз ефективності того методу лікування, який ми застосували. А може потрібно щось поміняти, можна щось додати. То чи є у вас все необхідне для цього? На жаль, на сьогоднішній день ми не можемо так сказати. Бачите, і виникла нагальна потреба в придбанні, з чого ви починали нашу сьогоднішню розмову, в придбанні саме магнітно-резонансного томографа останнього покоління. Це і багатопольні магнітні томографи, які потужністю там від 1.5 до 3 тесла. Значить, на сьогоднішній день фактично ми були єдиним державним закладом, те трошки історії, де у нас в 88-му році був встановлений магнітно-резонансний томограф 0.36 Тесла, і все-таки, як кажуть, він свою роль виконав. Тисячі пацієнтів нашого краю обстежені на цьому апараті, і це не тільки онкологічні хворі, це і воїни АТО, і там є афганці, і діти. Фактично, більше 50% ми працювали не на онкологічну патологію, а на патологію суміжну там з онкологією. Наразі той томограф, про який ви кажете, який встановили у 80-х роках, він діє? 2008-го. Так, ви знаєте, що він більше простою, як діє. І там вже затрачені значні кошти на відновлення, ну, щоб, як кажуть, привести його до тями, щоб він був в робочому стані. І воно, як кажуть, шкурка не варта вичинки, тому що затрати більше, ніж його ефективність. І саме в цьому, розумієте, постала ця нагальна потреба, що як ти в ногу,
із суспільством, і щоб теж виглядати не гірше, там, як наші сусіди, там, як профільний інститут раку, саме, дай Бог, я кажу, щоб був даний апарат встановлений, це тільки буде благо для наших людей, саме в плані уточненої діагностики, то, що я, може, повторюся, в плані вибору правильної тактики лікування і спостереження за даним контингентом хворих. Я нагадаю всім, хто нас слухає і має можливість дивитися, що в прямому ефірі передача «Тема дня» радіо «Вимір». Розмовляємо в студії про діагностику злоякісних пухлин і те, як її, зокрема, на Прикарпатті зможе покращити робота сучасного магнітно-резонансного томографа. Нагадаю номер нашого телефону всім тим, хто хоче долучитися до розмови. Це 75 13 35. Телефонуйте, будь ласка, запитуйте, висловлюйте свої думки. А я хочу вас запитати, у чому буде цінність досліджень, які можна буде проводити саме на новому томографі? Я розумію, що він сучасний, а ну в чому його переваги, так доступно для людей, які ну в цьому нічого не розуміються? Давайте підійдемо, кажуть, з такої точки зору, що фактично ми будемо мати можливість правильно стадіювати на саме на етапі звертання пацієнта. Наведу такий приклад. Візьмемо, наприклад, рак грудної залози, який є найпоширенішою локалізацією серед жіночого населення. Фактично кожна п'ята жінка на сьогоднішній день, яка хворіє на рак, це є рак грудної залози. 380 випадків кожного року. Значить, що ми на сьогоднішній день маємо? Маємо УЗД-діагностику, мамографію, якої, на жаль, недостатньо. Ми не можемо провести скринінг всіх жінок нашого краю віком там від 40 років і старше, тому що фактично в цілому світі повинен забезпечуватися скринінг жінок раз в 2 роки. І навіть там, де мамографія не діагностує пухлини там менше 0,5 см, даний магнітно-резонансний томограф має можливість це зробити. Значить, візьмемо другу локалізацію, яка відноситься до так званих візуальних локалізацій раку. Рак прямої кишки, який є теж поширеним. Колоректальний рак, він входить в п'ятірку найбільш поширених захворювань, що чоловічого, що жіночого населення. Що дає нам можливість? Саме встановити це первинне поширення, провести первинне стадіювання до лікування, що не дають інші методи діагностики. І значить, виходячи з цього, так, правильно вибрати тактику і план лікування. Ага. Потрібно пацієнту на першому етапі починати там з хіміотерапії, з променевої терапії, чи виконувати операцію. Чи має бути поєднання? Ага, провели один із методів лікування, значить можна оцінити там через місяці 2-3 ефективність даного методу лікування, чи на правильному шляху пухлина зменшилася, збільшилася частинсомонія. Виходячи з цього, знову ж можна планувати. Ага, потрібно добавити ще якийсь компонент лікування. Можна оперувати, не можна оперувати, бо тому це ж, розумієте, і відбивається на здоров'ї пацієнта, на його подальшій і працездатності, тим більше зараз впроваджуються органозберігаючі методи лікування. Малоінвазивні, так звані, з використанням апаратури ендоскопічної. Чи зможуть на новому обладнанні проходити дослідження люди безкоштовно? Чи це платна процедура буде? Ну, я поки що не готовий вам це сказати. Але якщо порівняти, бачите, з тим нашим попереднім, бачите, щось силаюся до попередника, який чесно і вірно відпрацював 10 років в нашому закладі, фактично там основному було обстеження безкоштовно. Чи зможемо, які ті затрати будуть на сьогоднішній день? І розумієте, це за дорогий метод діагностики, щоб брати людину з вулиці і в неї щось шукати. Так як і комп'ютерна томографія, магнітно-резонансна томографія – це і метод уточнення діагнозу. До цього є ще рентгенологічні методи, звичайна рентгенографія, значить це і методи УЗД. Це знову ж таки інші ендоскопічні методи. Так, інші методи, які наштовхують на те, що хворому потрібно провести поглиблену діагностику. Так, отакий пацієнт, який пройшов ці етапи, розумієте,
він, йому необхідне, це життя його необхідне. Ну, скажімо, і от приходить людина, як ви кажете, з вулиці. Я хочу. І вона хоче просто от перевірити свій стан здоров'я, профілактично, так би мовити. Магнітно-резонансна томографія – це не є метод профілактики. Якщо ми говоримо за профілактику, профілактика починається знову ж таки від сімейного лікаря, від поліклініки. Тобто це не у вашому закладі? Це не наш заклад, онкопрофілактика. І онкопрофілактика важлива для чого? Особливо візуальні локалізації раку. Я перед цим акцентував увагу на раку грудної залози. Бачите, перше місце, кожна п'ята жінка. Але, на жаль, на сьогоднішній день у нас 25-28% – це третя-четверта стадія, а врал, будемо так казати, для цього, щоб поставити діагноз, я вже не кажу стадію, не потрібно магнітно-резонансної томографії чи комп'ютерної томографії. На першому етапі що це має бути? Огляд. Огляд, у нас всі жінки повинні володіти методом самообстеження. Всі лікарі первинного прийому, навіть і вузькі спеціалісти, методикою клінічного обстеження грудних залоз має йти поетапно. УЗД-діагностика, огляд суміжного спеціаліста, гінеколога, з чим це пов'язано, чи це органічні зміни, чи це можуть бути навіть якісь функціональні зміни. І поетапно мамографія дійти тільки до цього методу. Тому на сьогоднішньому етапі цих, ви назвали 34 мільйони, а вартість апарата там 43 мільйони. Це розкіш, це ми не можемо собі дозволити. Є ресурс даного апарата. Тоді ми залишимося, що ми його не будемо використовувати для тої категорії пацієнтів, яким це життєво необхідно. Давайте продовжимо про профілактику. Чи часто у вашій практиці бували такі випадки, коли от людина, вона не відчуває ніяких таких симптомів, які могли би її насторожити? І вона приходить просто профілактично. Знаєте, біда всіх наших... Чи вона приходить вже дуже запізно? Біда всіх наших захворювань, розумієте, в тому, що вони на початкових стадіях себе нічим не проявляють. Немає больового синдрому, немає якихось, розумієте, відчуттів, які нам створюють життєвий дискомфорт. І в більшості випадків, коли людина приходить з вираженою симптоматикою болі, сама намацала пухлину, якісь появились виділення, будемо так казати, патологічні, які не повинні бути там при нормальному стані. Оце, але, на жаль, це фактично вже є не профілактика, це є звернення хворого в розгорнутій стадії захворювання. Профілактика, націлена на те, що ми маємо що оглядати здорове населення. Оце ми з вами, декретований континент, працюємо в колективі, значить, що ми повинні раз у рік проходити повноцінний онкопрофілактичний огляд. Якщо, наприклад, це є жінка, це знову ж огляд тих же грудних залоз, це огляд шкіри видимих слізових, це шийка матки з відцям мазка на цитологію, це знову ж таки огляд прямої кишки. Те саме стосується і чоловічого населення. Це ми повинні знайти або хоча б щось запідозрити. І тоді вже йде розкрутка отих методів обстеження, що необхідно при даній певній патології. Звукорежисери кажуть, що у нас є телефонний дзвінок. Послухаємо. Будь ласка, послухаємо. Одягніть, будь ласка, навушники. Ми вас слухаємо. Алло, добрий день. Мене таке питання цікаве. Все-таки я не зрозумів, чи обстеження буде платне чи безплатне на новому томографі? Будь ласка. Що я можу сказати? Бачите, ще магнітно-резонансний томограф не встановлений. Звичайно, що тих пацієнтів, які знаходяться в нас в закладі, будемо старатися, щоб воно було безкоштовно. Але те, що говорила і пані ведуча, розумієте, якщо ця людина прийшла з вулиці, звичайно, це ніхто робити не буде. Тобто, можливе таке, що для тих, хто з вулиці, це буде платно, так? Ну і знову ж таки, є певне навантаження, розумієте, ми ж не можемо теж створювати черги там на місяць, на два, щоб...
для онкологічного хворого, воно важливо, що йому це потрібно, наприклад, завтра або через тиждень. Навіть в плані того, що ми з вами розмовляли, в плані моніторингу, визначення ефективності лікування. Значить, чи продовжувати через 3 місяці той курс хімотерапії, чи йому не потрібно, чи потрібно на щось міняти, чи, наприклад, переходити на якийсь інший метод лікування, чи виконувати операції. Значить, точно сьогодні можна сказати, що для пацієнтів центру це буде безкоштовно. Я правильно вас зрозуміла? Я думаю, що так буде. А для інших вирішується? Буде вирішується, не можна огульно розуміти, зразу сказати. От, наприклад, на сьогоднішній день, скажу таку річ, якщо в нашій області є 5 мамографів, і більше, значить нам, щоб охопити все наше жіноче населення, мінімум потрібно 22 їх. Ну, звичайно, що на цих 5 ми не зможемо обстежити все населення. Аналогічна ситуація і з магнітно-резонансним томографом. Я нагадаю, що у нашій студії онкохірург, заступник головного лікаря з організаційно-методичної частини комунального закладу Прикарпатський клінічний онкологічний центр Павло Семенів. Щойно із нашим гостем ми говорили про те, чи безкоштовні будуть дослідження на новому обладнанні, яке отримає цей центр. Як стверджують фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме від профілактики залежить, як буде лікуватися та чи інша онкохвороба. Це від 30 до 50% таких випадків, коли рання діагностика допомагає в лікуванні. Чи поділяєте ви таке твердження? Чи є такі цілком випадки? Однозначно. Бо, я можу вже повторюся, саме від стадії, на якій виявлено захворювання, залежить і успіх лікування, і подальше життя пацієнта, і якість життя. Значить, на сьогоднішній день доведено, що пацієнти, у яких захворювання виявлено на першій стадії, 90% цих пацієнтів живуть 10 і більше років. І навіть та статистика, яка існує в нас, 26,5 тисяч населення є на обліку. Бачите, це ж знову ж таки про щось говорить. І до 60% серед цих 26,5 тисяч – це ті люди, які перебувають на обліку 5 і більше років. І знову ж таки, на що хочу звернути увагу, ми не повинні свідомо відноситься до того і розуміти, що рак – це є не вирок, це є виклик людині. І якщо він вчасно діагностований, те, про що ми з вами сьогодні розмовляли, людина може повернутися до повноцінного життя. І це серед наших пацієнтів є багато пацієнтів, пацієнток, яких я особисто знаю на протязі тривалого часу, які виходили заміж, створювали сім'ї, навіть родили дітей. Жили повноцінним живли життям. Знову ж, проблема саме в вчасній діагностиці. Повинно розуміти населення. У зв'язку з цим, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому ми тоді нехтуємо профілактикою? І коротко, будь ласка, про те, що може зробити суспільство і, зокрема, медики, щоб цього не було? Я думаю, що якщо б у нас була страхова медицина, і людина знала, що якщо в встановленій рамці, коли назначив там сімейний лікар чи і там інший лікар іншого профілю, що я повинен пройти це обстеження в цей період часу, і це мені буде безкоштовно. А якщо я не вкладуся в цей термін, там по своїй вині, по яких причинах, знехтую цим, і мені потрібно буде платити за обстеження і чекати в черзі, я думаю, що це буде бити по свідомості, бо ми модно бути здоровим. Здоров'я – це є найбільший скарб людини, і фактично та людина щаслива, яка є здоров'я. Це є... На завершення нашої передачі ми підсумуємо все, про що сьогодні говорили. Отож, у Прикарпатському клінічному онкологічному центрі буде новий магнітно-резонансний томограф. І це обладнання покращить діагностику виникнення злоякісних пухлин. Яким чином? Будь ласка, коротко. Краще будемо діагностувати, краще лікувати. Якщо будемо краще лікувати, точніше діагностика, і будемо старатися, що це будуть ранні стадії, тоді дійсно більшість наших краян будуть переживати той десятирічний рубіж після лікування, про що говорить і світова статистика. І, як кажуть, але знову ж таки, кожен з нас повинен дбати про своє здоров'я, любити себе, вчасно звертатися, ще одне, не нехтувати здоров'ям, звертатися до офіційної медицини, не займатися самолікуванням, до шарлатанів, яких на сьогоднішній день, як кажуть, розвелося досить багато, і людина деколи приходить, розумієте, тоді, коли, на жаль, запущених стадіях, коли вже допомогти не можна.
І тільки, як кажуть, симптоматика, є біль, потрібно зняти біль, є кровотеча, зупинити кровотечу, але це горе для і тої людини, і для тих оточуючих, хто глядає, ну, для близької родини, і втрата для суспільства. Бо все-таки певна категорія людей, які хворіють на рак, хоча я і акцентував, що більшість населення віком 50 і більше років, це і молодий працездатний вік. А це знову ж таки втрачають діти там годувальників, батька, маму, братів, сестер, це є і соціальна проблема. Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю, що у нас в гостях був онкохірург, заступник головного лікаря з організаційно-методичної частини комунального закладу Прикарпатський клінічний онкологічний центр Павло Семенів. У студії працювала Світлана Усатюк, режисери трансляції Сергій Силкін і Дмитро Самарський. Запис прямого ефіру буде розміщений на сайті UA Карпати, на нашій сторінці у Фейсбуці, а також в Ютубі. На все вам добре. Дякую. Добре.